Жителі Рішавщини досі не оговталися від градобою 12 червня. Найбільше постраждали жителі села Брід. Мова йде про 380 дворогосподарств. А також пошкоджені покрівлі школи, садочку, амбулаторії, клубу та адмінбудівлі сільської ради. Також негода нанесла шкоду і селам Дешковиця, Ільниця, Осій, Білки, Малий Раковець та Дунковиця. В цілому у районі у нас постраждало 437 дворогосподарств, дві загальноосвітні школи, два ДНЗ, одна амбулаторія і один будинок сільського клубу. Думаю, що збитки будуть ощутимі. Вже третій день поспіль у всіх населених пунктах, де лютувала негода, працюють комісії, аби визначити розмір нанесених збитків. Далі сформують кошторис по району, і вже потім можна говорити про розмір нанесеної шкоди від градобою жителям Іршавщини.